Візьміть якогось стільця ще одного. Стільця якогось, стільця хай привезе. Стілець! Так, добре. Або піща ти, чи що? Добре. На зв'язку. Це був один з тих чоловіків, який залишився у цій страшній хвилині, коли мене не було на Майдані і коли побили дітей. Послухайте зараз, важко дуже, бо довкола багато шуму, і погана техніка вона лишується. І мій голос ще мені підводить. Але я зараз скажу такі жорсткі речі, які ви від мене не відчуваєте. І мені абсолютно все рівно, я
нічого не буде. Після тої ночі, що я сьогодні пережила з цими дітьми, я реально вже нічого не боюся. І я хочу перепроститися перед ними, що мене не буде відкрити до 4-ї ранку з ними. Діти, прости, що я поїхала з Майдану. Я собі ніколи цього не пробачу. Ніколи. Кузя, ми так мотаємо трансляцію. Крім вирішальної, крім того, коли вас купили. І тепер ви говорите, що ви настільки вражені, і ніхто не вірите. Зараз. Ви хочете шукати політичний притулок, щоб ви хочете шукати з України. Ви говорите, що вам страшно вертатися у ваші заклади, відбувати, тому що ви знаєте, що вас одразу почнуть репресувати. Ви покажете тих дітей, яких ви на цій п'яті познаходили, що біля Богдан Хмельницький. Сходить до тих чуваків, що сказати? З ще другої зарядки, щоб вони так само примотали і включились там на 220. На 220. Біля озвучки вони стоять. Здрасте. На 220 так само. На першому.
Там чувак сказав, що у них взагалі рації немає, вони нічого не знають про рацію. Типу, я можу набрати... То не водіть, а хлопці з рацією мали стояти. Хлопці з рацією, блін. Коротше, хлопці тобі спішили. Ні, це я. Я можу на позиці сказати, там хлопці щось стоїть. В тебе лайф? Так. Іди з телефоном. Гарні, порода! Дзвони на мій номер. Заблокуйте їм все. Життя, щоб вони просто тікали з цієї країни. І їм вже так написали, що зараз корисно, перед тим на них. Алло, Серега, давайте с рацией сюда. С рацией подходите сюда. У тебя лайф есть? Так, подходи сюда. Чекай. Давай, забирай все, подходи. Ну так что, ты ему не звонишь, я транслюю с телефона. С телефоном привет. С колонком. Короче, Все, йди туди. Так, вбираю. Поки все стоїть. Хай висить. Щас тебе зараз не полізуть. Ми робимо трансляцію звука через телефон. Зараз йде до колонок, стане біля колонок і буде йти звук, і буде відставання на секунду, але нічого, щось придумаємо. Відійдіть, дівчата, трансляція. Я тут не їде вибратися. Для комарона. Рація сіла. Звоніть Сереге. Ну, не скучно. Я наберу її, але я зніму. Там вже звичайні діти. Там вже звичайні діти сиділи, хлопці. Все згорнулося, нічого не було. Що в нас? Так. Да. Влада там, щоб помітили, закликали до чогось там. Чому не йде трансляція? Згорнули всю сему. Іде. У нас цей
ну, транслюємо з цього, з мітингу, зі сцени щось говорить. Я з телефона транслюю зараз цей мікрофон, бо тут немає звуку. На мітингу повна площа, я можу картинку зараз дати кругову. Трендять зі сцени і все. Не чути нічого, ми телефоном, коротше, треба хтось, щоб стояв біля сцени або біля колонок і транслював з телефона, дзвонив на комп, бо звук іде з компа. Що? Зараз. Поговори з Богданом, генератор розберуть, щоб зараз все здохло. Що зробити? Поговори з Богданом. Алло. Що в двох словах відбувається? Революція, я виконуючи собаку на гіляку. Що ще? Не зрозумів, тебе тут погано чув. Алло, повтори, будь ласка, останні слова. Ну, що зараз відбувається? Вищають люди різні з трибуни. Закликають завтра о 12 збиратися на фарбі Шевченко. Була трійця, теж сказали, що завтра ми об'являємо всеукраїнський страйк. Ну, що ще? А зараз люди підтягуються, збираються. Що ще сказати? Все. Януковича собаку на гіляку, основний раз. Алло. Що ви робили? Ти підняв вторую трубку. Алло. Ні, я положив все. Зараз це не мій телефон, зараз автори не кажуть. Давайте на годину. Если можно, вот сюда. Є друга? Так, все, пішов генератор. Прикрутіть її на зарядку, щоб заряджалася. До машини? Ні. А де зарядка? В кого зарядка? Так, тепер тихо тільки. Віддам машину просто їй? Так. Забирай назад. Я тобі сказав рацію поставити на зарядку. Та там в них не було. В код рацію, це не в машині, це чуваки просто пішли. Так. Алло. Я знаю, але мені треба хтось на телефоні, хто би міг би транслювати цей звук. Весь світ слухає, як я говорю, то що немає нормального звука. Дай мені ще один телефон, який буде стояти біля звука, біля колонок, і буде транслювати звук. Мені треба або дві рації, або щоб з телефоном біля колонок стояв. І дзвонив на другий телефон, який буде прив'язаний до компа. І мені підсумка треба на рацію. Такі самі підсвітки, дві штуки і чотири батарейки. Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Зараз
Коротше, весь світ слухає, що ми тут говоримо. Через те, що немає... Проектор зараз тут поставив на право. Там десь коробка була. Обережно, щоб не від'єдналось. Тримаю, тримаю. Обережно. Туди тягнеться. І знімайте, що там стоїть. Будемо ставити його наверх. Я тримаю ноут. Піднімайте, світіть вниз. Що відпало? З рації відпала трансляція. Не вдягайте. Піднімайте катушку. Ні, катушку лишіть. Відставте в бік катушку. Катушку в бік відставте. Це інша катушка. Сюди став. Ця штука, чи тримай, над головою піднімай просто. А? А? Зараз, чекай, тримай в руках. Тримай. Тримайте ногу. Тримай. Тримай. От щоб не випала ця штука тільки, головне, подіймай. Я тримаю. Його на секунду можна відключити ноут? А? Ноут на секунду можна відключити питання? Правда, зараз кудись. На секунду, так. Да. Я сподіваюся, звук став кращий, тому що ми підняли камеру вверх. Зараз. Журналісти, у кого є підсвітка на камеру світлодіодна чи прожектори, приносьте все сюди. Підносьте під трансляцію, будемо підсвічувати сцену. У нас не вистачає апаратури, в нас сідають батарейки, генератори часто падають. Принесіть мобільний батарейку 220-12. Дякую, Олексій Гранц. Звичайно, всі, шановні друзі, ми хочемо, щоб там було дуже добре чутно. Так, зараз хочу перед тим, як передам слово, я прошу для оголошення Андрія Дорогія. Ви зараз маємо дуже чітко дослуховуватися до координаційників.
Я Богом поставлю. Я же не прижу. Там треба вийняти. Розрізьте ящик. Зараз я дам. Тікай. Убирай ящик. Тримайте драбину, вступіть, щоб ніхто не завалив. Журналісти, піднесіть на точку, де трансляція, підсвітку, в кого є мобільна підсвітка, яка на камеру чіпляється, ми батарейку свою загубили. Таких ночей є небагато в житті держави. Таких ночей є небагато в житті кожної людини. Щоб не було батьку тут, цю ніч, стоїмо тут. Кожен, хто може, стоїмо тут цю ніч. Щоб Майдан вистояв, щоб Майдан тут був. Ми повинні показати, що ми громадяни. Отже, наш план сьогодні на Михайлівській. Завтра збираємося сотнями тисяч. Ідемо в наступ. Слава Україні! Героям слава! Наші шановні друзі, тут є різні пропозиції. Зараз в процесі нашого вечірнього мітингу ми дослухаємося. І справді треба прийняти доцільне правильне рішення. Яким чином? Чи ми стоїмо, чи ми збираємося в певній годині? Стоїмо! Зараз Андрій Парубій буде спілкуватися з вами. Оставишся, побач, я передав слово. Тут у нас є одна студентка, які були в самій ті події, коли Беркут спущався і був всіх присутні. Інна студентка Островської академії. Нагнав би героям слава. Героям слава! Але наші
проєктор. Так, скотч. Тримайте драбину. Вентиляция не закрывалась. Сорі за звук, ми клеїмо проєктор, який на підсвітку йде. Так. Ми ще раз і ще раз наголошуємо. Ми не розпорушуємося. Так. Ми не йдемо сьогодні на Майдан. Сьогодні ми тут. Завтра ми збираємося. Мають 40 секунд на тебе, швидко, давай трансляція. І тоді додому йдемо. Передавайте. Підходь на трансляцію. Підходь на трансляцію і захопи з собою світло якесь. Все, я не можу.
Я прошу до слова нашу подругу. Добре, свідка для камери треба. 21 листопада. Оксана Пруда. Зараз. Свічимо проєктором. Я буду тримати. Пусти. Дай сюди з цього боку. Ні, не так. З цього боку. Кусочек скотча зараз. Хтось сидіть на світлі, тримайте постійно. Нормально, нормально, все, пускаємо. Шановні друзі, ви знаєте, як я щойно казав Оксана, що дуже важливо реакція світу Європи. Ви знаєте про те, що вже підписи для того, що було рішення заморозити рахунки і не впускати до Сполучених Штатів і Європейського Союзу Януковича і його прихвостів набрало достатню кількість. Так, це відкрита
понад 100 тисяч. Це підписи за те, що світ і Європа підтримали мирне повалення цієї злочинної влади. Ми маємо цю злочинну владу відправити у відставку. Злочинці відставку! Злочинці відставку! Злочинці відставку! Злочинці відставку! Злочинці відставку! Вони цинічно! Вони дозволяють собі! Сьогодні новочки подати відставку! А завтра чи післязавтра вони мають призначити всі інформації! Та це місце за Харченка, які давав накази бити наших дітей. Це злочин. За Харченка на ноги! За Харченка на ноги! Шановні друзі! Ганду геть! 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 Тому, шановні друзі, дійсно, дуже важливо, щоб всі кадри, які сполучнули сьогодні Україну, пішли по всьому світу. Зараз тут разом з нами голова Конгресу українських націоналістів Австралія Роман Стефанів, і ми його просимо до слова. Стефан Роман! Слава Ісусу Христу! Без партійних прапорів, як ви бачите. Світового конгресу українців. 20 мільйонів українців поза Україною, які є з вами. 28 різних країн світу відбуваються будівлі Євромайдани. Але що я хочу сказати? Крім того, що ми є з вами, і крім того, що ми є українці, в першій мірі, люди, сьогодні ми чули про те, як били загідних жінок. Я хочу персонально передати вам ту річ. Моя дочка загідна, моя навістка загідна. Уявіть собі, якби ваша дочка була там вчора і хтось її бив, що би ви сказали? Ганьба! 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 До тих мирних наших таких мітингів. Але в кінці зрозуміємо, що треба своє сказати. Що твій конгрес українців з вами будемо далі по цілому світі про ті речі говорити. І на кінець є таке гасло «Хто як не ми?». Прийшов час, щоб сказати «Хто як не ми?». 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 «Слава Україні!». «Героям слава!». Шановні друзі, дуже важливим є те, що тепер, знаєте, за весь цей час якісь люди зразу відчули, що це справжній Майдан, що це справжнє прагнення українців. Те, хто за той час ще думав, виходити чи не виходити, і навіть вчорашня відмова асоціації, яку частину ще все одно не навертала собі приєднатися. Проте сьогоднішня вранішня, цинічна, брутальна битва по наших людей. Розгон цей ганебний, він справді сколихнув усю Україну. І тепер ніхто не задумується. Питання тільки в тому, не полінуйтесь і прийдіть. Будьте за одне, це дуже важливо. Будьте за одне, з яке зараз разом всі, український народ, студенти, громадські діячі, митці, музиканти. І зараз я радий, як і весь час, разом з нами на правдивці щирих повстання був лідер гурту «Тартак» Ташко Положинський.
забув сказати минулого разу. Я так подумав, що треба звернутися до українських героїв, рятівників, яких ми всі з вами знаємо в Бірборді. Треба, щоб хтось з телефона А, який знаходиться на телефонах, а потім з телефона Б, візьмемо телефону. Про те, що вони виступили на підтримку народу. Вони на повинні лишатися вечором. Немає, ні А, ні Б немає. Має лишитися, звичайно, на бойовому чергуванні. Але вони звикли щодня розіграти власне життя, заради спасіння людей. То чому б їм сьогодні не вийти рятувати весь народ на окремих людей? Крім того, вони володіють спеціальною підготовкою, спеціальною технікою. Кілька пожежних машин, добре скерованою водяною стрілою. Не так будь-який Беркут, я так вважаю. Шановні друзі, ви бачите, що з трамки до нас підходять різного віку, різних галузей люди. Тут є активіст Америки, активіст програм Тимського злочинного депо. Слава Україні! Сьогодні в усій країні люди виражають за Київ. Вони всі діють зараз прямі ефіри і всі чекають від того, що ми разом з ними нарешті відбили владу свої руки. Сьогодні ми опечні активістам проходили успішно народами, щоб вони не їхали до Києва. Це також тут ми їх не вигинемо. Ми їх
Шановні друзі, ми ще раз нагадуємо, що для патронів економічних є усіхи, які треба розставати, щоб люди точно знали, що і коли. А ви розумієте, що телебачення на відповідні телефони зараз активно потрібно зриватися. Тому нам треба поможити телебачу цю інформацію про те, що ми завтра збираємося, можемо збиратися і в 11-й тут, і тут на 12-й запам'ятати до Шевченка. І звідти буде спільний наш похід. І зараз ще декілька повідомлень від нашого комітету і від активістів до Майдану Олег Тичук. Разом и до перемоги! Разом и до перемоги! Разом и до перемоги!
Саме отак, типу, все, я зрозумів. Зараз. Ні, потримай, потримай, я зрозумів. Показати Януковичу, що ми ніколи українців не згодні із
можемо думати, що можна отак раз і налякати там когось. Сотні тисяч людей на вулицях, тверді у своїх переконаннях. Це і є те, що змете банду, змете владу, змете Януковича. І сьогодні мусимо бути тут і в першій, і в другій, і в четвертій, і в п'ятій. Я буду тут всю ніч. Я запрошую митців, поетів, медійників, іноземних дебелятів, всіх простих киян і небайдужих людей. Мусимо тут, на Михайлівській, зробити наш плацдарм, плацдарм український, плацдарм українського і європейського наступу. Ці два дні будуть вирішальними для того, щоб сказати цій банді чарівне, але тверде українське слово, яке? Банду! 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 Дивіться, навіть уже частина тої каварівні партії регіонів каже: ой, мовляв, не засуджуємо, як же несправедливо розігнали Майдан. Уже навіть той Хазаров каже, що ой, удивлен, і за тебе топила, нібито він тут не при чому. Це означає, що ми не думали, що сьогодні вже не вийдемо на вулиці, а ми тут і показуємо, що є Україна і є українці. Тому зараз, всю ніч, завтра, я все повної перемоги. Ми діємо один одного. Ми всі єдина українська наука. Студенти, пенсіонери, робітники, вчителі, партійні, позапартійні, старі, молоді, тільки так, усією Україною переможе цю банду. Дамо себе поділити, розділити. Тоді ви бачите перемоги. Звичайний, просто. Ну, XLR, будь-який XLR мікрофон. Він такий, типу, пушистий, знаєш, такий, типу, як на камеру. Так. Зараз. Дякую! Але заради таких, як вона, заради студентів, ми сьогодні тут, аби казати ні тій банді, котра сьогодні... Так, сюди XLR-и влазять, так. Да. Нормально влазить мені телефон XLR. Мені
Візьми, щоб два вже було відразу. Один візьме, який кріпиться на камеру, другий, який можна на палку поцепити і підняти. У мене є довга удочка, я зможу, якщо буде 20 метрів кабеля, я зможу під самих цих підсунути удочкою. XLR. XLR мікрофон. Мій мікрофон не XLR. Один наверх, інший на палку. Ну вони зрозуміють, які. І 20 метрів. Да, і кабеля 20 метрів. 20, 30, 50, коротше, 50 візьмите, хай довгий буде. От, і ще додатково. Thank you.
інформація, що з усіх міст України потихеньку люди їдуть. Проблема... Проблема, як завжди, одна і та ж сама. Влада намагається перешкодити в'їзду в Київ. Проте зараз ми просимо народних депутатів від опозиційних сил, щоб у різні напрямки їхали на під'їзд Києва і допомагали пробиратися українським людям туди, до столиці України. Ми зібрав, що велике прохання від усієї громади, яка тут є, я думаю, що ви зараз підтримуєте це, що Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Чернівці, інші міста, свідомі, які завжди були свідомі. Зараз ми влаштовували в себе Євромайдани і протести, а їхали саме до Києва. Бо... Подолав України! Подолав України вирішується саме зараз тут, а не в обласних радах. Не треба пікетувати обласні ради. Треба їхати в Київ і пікетувати, і йти до адміністрації президента. Бережно, бережно, до тих, хто це чіпився. Продовжувати вірити, всім об'єднатися і підтримувати нашу опозицію, таку, як вона є, не ідеальна, але сила. Поставити просто так і підтримувати. А вимагати, вимагати від них, щоб вони мали зустрічі до українського народу, тоді зібрався, чи вони не підтримували, що це жодні компромісно з влади, що ніхто не зможе з нею вести, ніякий про що переговин, крім єдиних. Що звук? Ну, хай настроїть, будемо поставити на план. Шановні друзі, ви знаєте, дійсно, учора, 29 листопада, була та важлива дата, на яку чекали українці. І ми отримали велике розчарування. І це було великим імпульсом до того, щоб стояти за українське бажання, українське прагнення. Але на сьогоднішній день...
межі нашого бажання просто бути і отримати євроасоціацію. Це питання на було, питання всенародного осудження злочинної влади. Це питання, яке стосується кожного морального українця, незалежно від того, якою мовою він говорить і якого він розповідає. Це питання честі наших батьків. Це питання честі кожної молодої людини, якого є друг, якого є подруга, яка постраждала від рук злочинців. Тому це питання має ще більше нас змусити бути сюди, на Михайлівську, на всю українську народне віче і будувати цю злочинну владу. Київ, вставай! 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 Шановні товариство, для нас дуже важливо, щоб в рядах силових структур з'являлися. І, звичайно, ми розуміємо, що за цей час правління злочинної влади відбулися дуже добрі зачистки. І туди брали, на жаль, непорядних людей. Але разом з тим, і все ж таки, і бувають такі випадки, коли в людині спрацьовує щось людське. І тому дуже важливо, щоб знаходилися ті люди в внутрішніх військах, у силових структурах, які скажуть, я не буду служити злочинцям, я давав присягу українському народу. Ми запрошуємо, ми всією громадою запрошуємо до таких героїчних чинців, і ми будемо їх тут чекати, хай вони прийдуть і скажуть, що вони з народом. Зараз біля мене! Зараз біля мене! Представник Я прошу його, голова спілки офіцерів України, який хоче зробити заяву. Шановна українська молодь, шановні українці, позавчора я робив заяву там, на Євромайдані. Від спілки офіцерів України. Я звертався до молоді. Я звернувся до працівників правоохоронних органів. А вона приклеєна? До правоохоронних органів та керівників влади. То вона точно впаде. Від імені спілки офіцерів України статтю 60 Конституції України, яка забороняє віддавати і виконувати злочинні накази. Ми їх попередили, що рано чи пізно влада ця піде. А те, що вони зробили значити, ми тільки прискорили свою відхід від влади. І тому ті, хто будуть віддавати, до того не запитували, хто віддав наказ. Та віддав наказ Янукович, і ніхто більше не міг віддати такого наказу. Не вздумайте повторити те, що ви
Ті, хто не били людей, вони ж вас потім і покажуть на вас. І ви будете відповідати перед українським законом. Ваші діти, ваші мати... Пропустіть скорую! Скорую! Что выбывается, скажите? Пустите хоть голову! Шановные люди, давайте мы выясним, что выбывается, это не... Швидко! Швидко! Пропустите близько швидку! Пропустите близько швидку допомогу! Шановні, давайте ми не будемо перетворювати все. Зараз туди підійдуть люди і допоможуть. Зараз. Шановні друзі, сьогодні знову відбулося позачергове засідання проводу спілки офіцерів України. Ми знову прийняли заяву від спілки офіцерів України, яка надійшла завтра масу інформації. Я не буду її зачитувати, ви почитаєте її. Але я хочу звернутися до... військовослужбовців, службовці Міністерства внутрішніх справ, СБУ. Завтра на цей мітинг, на все українське віче, я запрошую прийти всіх в одностроях, офіцерів, запасу, відставці. Вам уже боятися нічого. Всі повинні прийти в військових одностроях і показатися армія і міліція зелена. Які будуть робити з кожним днем, кожного дня тут буде з'являтися людина, яка має сказати, що вона з народу. Зараз я прошу до слова Василя Хуйбіду. Слава Україні! Героям слава! Нас сюди зібрав не страх і слабкість, а гнів і обурення. Останній тиждень ми жили сподіваннями, навіть супереч здоровому глузду, що ті, хто називається в битті нації, підпишуть угоду про асоціацію з ЄС і таким чином реалізують наші національні інтереси. Але вони зрадили український народ. А вночі, всупереч своїм підтримкам на словах Євромайданів, всупереч застереженням європейських інституцій і послів різних держав, в тому числі Сполучених Штатів, всупереч Конституції, вступили в Майдан у крові. Цим самим вони себе поставили поза законом. Ця банда, а значить кари-банді, банді-кари, кари-банді. Банді-кари! Ви знаєте, що у Львові прийшло повідомлення, Беркут відмовився виконувати злочинні накази.
і там на сторону Майдану. Ми віримо, переконані, що чесні люди, незалежно де вони є, чи в парламенті, чи в правоохоронних органах, прийдуть і стануть на бік українського народу. Бог дав нам право жити на волі. І цю волю не має ніхто відібрати. Ця банда, ця окупаційна влада своїми діями іще раз підтвердила свою антиукраїнськість. І наше завдання у ім'я Боже, ім'я українського народу очистити Україну від А Зарова до Я Дуковича. Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Шановні друзі, дуже важливо, щоб і наші матері говорили до людей, щоб вони закликали саме зараз, в той момент, коли люди бачать ці кадри зараз по телебаченню, коли Європа бачить, як в 21 столітті в центральній європейській країні, де 46 мільйонів проживає, так цинічно можуть бігати, обкладені в щитки зверху донизу, беркутівці, ягуарівці, умонівці, і пити, доганяти, та дівчина вже впала, вже лежить, вже очі закрила, руками закрилась, а він далі не бачить. Не работает. Що тут у нас є декілька жінок зараз є. Біля мене активістка Олена Єскіна, і ми також просимо її до слова. Київські вічі. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
кажется, что вот звук вот здесь, вот этот звук. Раньше он шел по ходу вот, ну, вот сюда же с компайлем. Кровь на микрофонах? Да, да. Сегодня мы прокинулися зовсім в іншій країні, бо не лише Майдан був в крові, крові наші з вами серця. У нас сльози на очах, ми не можемо зрозуміти, як міліція, яка отримається на наші кошти, як вона могла вбити наших дітей. Вони могли просто їх запросити піти, але вони їх перечили. І зараз я хочу звернутися до всіх там громадських захисників народу. До речі, головне управління внутрішніх справ. Я хочу звернутися до тих міліціянтів, які не втратили свою совість. В них також є жінки, матері, діти. Давайте всі їх заплечемо. Маєш гідність, і ми погодимо. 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 Тут дуже важливо, щоб зараз взагалі важливо не тільки тут, бо тут хто вже прийшов, хто вже розуміє, чого він прийшов. Дуже важливо, щоб матері ходили завтра, післязавтра і піднімали свідомість людей, щоб казали, що там злочинна, злочинний Янушенко. Це нічно побив наших дітей. Тому ми повинні будити свідомість кожного українця. Це дуже важливо. Прошу до слова пані Раїсу. Оту з матерів. Дітей. І я хочу звернутися до всіх батьків.
в Україні. Будьте з нами. Такий піч. І давайте захистимо наших дітей. Захистимо дітей. Це з вами теж наші може бути в цьому житті. Тоді життя вже моя, моя. Я вас дуже прошу. Знищимо цю базу. Знищимо народ України. Давайте скажемо всі дружно. Ми люди вільні. Ми люди вільні. Козацького роду. Ми люди вільні. Козацького роду. І чуйтеся, ми люди вільні. Козацького роду. Живи вічно, Україна. І мова твоя, і сила, і слава. Гарних дочок внутрішніми спинами на світ породила. Дуже тіло, що складається зараз голову. Пусті ми люди вільні з козацького роду. Ми люди вільні. Відчуйтеся. Дякую. Дякуємо. Дякуємо за гарне слово. Шановні друзі, ми не втомлюємося нагадувати всім, щоб ви передавали далі, що план дій сьогодні вистояти. Ми бачимо, що там зараз беркут десь далеко вибудувався. Можливо, вони тут чергування якесь роблять. Ми не піддаємось на провокації. Але разом з тим ми маємо робити уроки з того, що було. Ми думали, що вони не застосують вранці і досвід, а й вночі силу проти. Буквально сотні людей, мирних, які не чинили жодного супротиву. Вони могли спокійно піти, але вони так цинічно били людей і дітей. Ми маємо робити з цього уроки і вистояти в цій площі. Завтра за 12 години збір, 12 година пам'яті Тарасу Шевченку. 12 година пам'яті Тарасу Шевченку. Зараз я до слова прошу студента і мене, які розповсюджують правдиву інформацію і треба, щоб він поніс свою до людей. Шановні українці, це дуже добре, що ми зібралися тут. У нас має бути ще більше і більше і більше часу. Ми зараз оголосили акцію для молодих людей і не тільки молодих, ви можете приєднувати. Зараз я розповідаю тут. Піяни, багато хто з них їде стомлений з роботи, вони не дивляться телевізор. Добре. Вони знають, що ми цієї ночі і що буде завтра. Ми закликаємо всіх, хто з вас хоче, щоб завтра було більше людей. На 12 годину. Зараз підходити за пам'ятку. Хто з вас може говорити до людей? Відстаньте щиро. Ми заходимо до гори метро, щоб поки місце не стіли до голови, так? Ми заходимо до гори метро, по двоє, по троє, і розповідаємо людям три речі. Перше, три речі. Перша річ, про те, що не була в цьому вечорі. Про те, як були хлопці, дівчата, які просто хотіли висловити свою думку. Друга річ, ми говоримо від серця, серце має захистити людей. І третє, ми говоримо, що завтра ми підплатимо на цю годину біля пам'ятника Шевченка. Таким чином, ми можемо розповісти того телефонного, яким не маєте інформації про те, що відбувається. А не впаде, не? Будь ласка, тому що важливо сказати людям, хто з нас думає, що людям завтра має бути мирним, хто думає, що не має бути мирним, кожен собі діє по-своєму. Ну, ми повинні запрошувати людей на мирний мітинг, ми повинні наголосити, що за місто було хлопців і дівчат в 4 годині, коли їх було мало. А завтра нас має бути багато, і ніхто нікого бити не буде. Але якщо ми завтра в 12 годині не прийдемо, тоді тільки будуть підніматися кожен раз, коли якась група людей захоче висловити свою думку. Ми не повинні цього допустити. Говоріть людям, що справа зараз вже була правна в тому, що справа не в Єдиному Союзі, справа не в політиках, справа вже, може, навіть не в Януковичі, справа в свободі, справа в тому, щоб ми могли збиратися вільно, висловлювати свою думку. І це стосується кожного. І чи буде у нас держава? Підходьте, будь ласка, за пам'ятник, хто готовий зараз діяти
будь ласка, сюди! Підходьте, будь ласка, Тарасович! Київ, виходь, Україна, вставай! Київ, виходь, Україна, вставай! Блін, як його прикрутити? Київ, виходь, Україна, вставай! Київ, виходь, Україна, вставай! Ми бачимо, що кількість людей збільшується, і це дуже важливо. Я сподіваюся, що це свідомий український народ, який відчули образу, який є скривдженими за наших супротивів, які постраждали сьогодні в госпіталях. Я прошу зараз до слова Сергія Капліна. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Зараз ми перевіримо, чи буде завтра революція. Хто з вас готовий привести п'ятьох моїх друзів завтра на 12 годину? Підніміть свою руку! Хто готовий привести завтра п'ятьох друзів? Підніміть обидві руки! Таке революція завтра буде! Люція! Революція! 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 Революція посилалася кілька днів тому. Коли на тій площі, коли на сусідній площі, прийшли сотні тисяч українців. Революція почалася вчора, коли за наказом Віктора Януковича Беркут побив молодих людей, побив громадські дійсні. Революція почалася сьогодні. Алло. Революція почалася сьогодні. Я вробив вже, давай. Да. Кілька хвилин тому. Я нічого не чую. Кілька тому на своїй сторінці Фейсбуці депутатка із фракції регіону Сережа написала, що вимагає перевірку і до друга будувального згону. Посадіть все! Революція продовжиться завтра. Ми повинні рада зарантувати. Ми не повинні співати пісні під кабінетом міністра Азерова. Ми не повинні завтра розповідати про те, що ми сьогодні читаємо. Ми будемо оточувати кабінет міністрів. І це завтра не чули. Будемо вдати, щоб взяти до кого таку. Завтра голову! Завтра голову! Завтра голову! Завтра!
цього зиму я виконуюся. Жодного! Бандіна! Курми! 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 Я не вірю тебе! Шатуна! Була на мовляді! Буде наголошувати свою інавраційну промову. Народна армія Євромайдану кинула награди 15 тисяч корупціонерів. Якщо треба, ми будемо українським тюрмам монітарші. Але вони будуть гнати ці тюрми. Вони зараз поїдуть сьогодні до Мотонарета Києва.
Піди під машиною і Стойте, не давайте проходити, тому що...
буде. І я разом з ним в 90-му році заходила на жовтневу Кубанську революцію. І ми не можемо їх протиставляти. Давайте, спільно. Вибачаюся перед вами, що побили дітей. Я би хотів, щоб ми зрозуміли, чому їх побили. Не тому, що вони там не були, а тому, що там не було народних депутатів. А чому там не було народних депутатів? Та тому, що вони самі їх туди не поставили, а я вам це розповідав. Сюди їде озвучка, сюди їде, вони також затрукували. Затрукували, так само, як затрукували Кривачу їжу там на Майдан. Тому давайте більш ніколи не протиставляти, не протиставляти. Зараз ми повинні бути як одні, єдина сила, опозиція, політики. Правда чи ні? Так! Спасибо, друзі. Ось там зі мною стоїть Микола Коханівський. Ось стоїть Дон Тарасенко. Ігор Васильович Тарасенко – це знаменитий інвалід, який дуже важко ходити. Але на кожному мітингу він стоїть там, де правда, там, де народ. Спасибо йому! Тому що він не шукав оправдання, розчарування. Таких людей неможливо шкарувати. Будь-якому політику, який можливо помилки свої створив. Я можу вийти, що Ігор Тарасенко, цей герой України, поговорив з тобою, зараз все рахує. Дзвонять дзвони. Чому ви не шляхом? І поліцей вам не сказав. Важливо.
Продолжение следует...
здоров'я моєї смерті. Боже, кожен, хто вчора приймав цей бій, святого буде горіти українська земля. Ми знаємо, що дрожили, які вчора приймали участь у цій екзекуції. Кожен отримає шарання. Істинні, хто тут відомий. Якщо вони не прийдуть, не стануться коліна тут, перед українським народом. Не попросять пробачення. Вони будуть слишені. Виконала волю народу і
нацистами, площу, конфесерацію відтягнувся червоної голови. Зараз, депутати, депутати, а зараз, ревоватам підтримання за зв'язання, нас є дуже багато. Ми переживаємо! Люди погасили генератор, зараз будемо піднімати в новий генератор і стерпимо світло. Революція! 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 Це політики, які вже сьогодні об'єднуються з громадськими діячами. І я хочу до них звернутися, що це не треба домовитися. Там треба чіткий революційний крок. Нам треба революційний трибунал. Якщо хтось вагається, я не вагаюся. От я хочу очолити революційний трибунал. І повірте. Каже про нищення олігархів і про те, що він хоче очолити. Революція! Революція! Революція!
звільняти звідси. Сьогодні в них
Майдані намагалися страйкувати і очолювати рухи молоді студенти. Також демонстрації протести під проводом табачника закінчилися. Табачниками посадимо на гірляку. А студентам...
Стих и сзади, право! Стих и сзади!
давайте поставьте зелені по той стороні за скору. Там вона чекала, чай, перетопити, коли. Дякую дуже. Україна теж не рухається. Де командори? Де командори? Thank you.
Thank you.